По обіді 29 листопада у середмісті Житомира сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. За словами речниці Житомирського райуправління поліції Марини Вітвійської, водій «Газелі», рухаючись на тротуарі заднім ходом, наїхав на пішохода, внаслідок чого перехожий загинув на місці. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Попередньо близько 13 години 20 хвилин керманич автомобіля «Газель», 43-річний містянин, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на чоловіка, який знаходиться на тротуарі. У результаті ДТП пішохід, 63-річний місцевий житель, від отриманих травм загинув на місці події. На місці працює слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Триває з'ясування усіх причин та обставин ДТП. Катерина Тарасюк, Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.